Елегантні вечірні сукні, жива музика і романтичне мерехтіння свічок. Справжній венеціанський бал посеред Дніпропетровська. Із шанобливим поклоном на вході своїх гостей вітає винуватець свята. Я є Джакомо Джеронімо Казанова, которому надоело стареть і умирать, поэтому решил там пару капель нужного напитка выпить и вот возродиться в данном случае в новом веке. Ну, я просто боюсь предположить, сколько свечей будет на моем праздничном пироге. Начали! Панує своя атмосфера. Жива музика і танці у поєднанні з таємничим сценарієм подій дають приголомшливий ефект. Аби вечірка остаточно вразила відвідувачів, окрім головного залу працювали й інші – із рулеткою і дрінк-румом. Все дуже цікаво, така атмосфера якоїсь венеціанської епохи. Таке грандіозне, як событие, в Москві ніколи не було. І дуже цікаво було сюди попасти, посмотрети, що це таке, почувствувати це вот венеціанське настроєння. Человек, который посетил наш бал, он окунается в эту атмосферу. И даже танцуя с каким-то парнем, девушка, может быть, это Джакомо Казанова, может быть, это наш мах-иллюзионист, который здесь сегодня есть. То есть там можно увидеть, как во время обычного танца рождается какая-то театральная постановка, тут будет дуэли, здесь будут любовные интриги. Так раптом серед вечірки з'явився ще один Казанова. Обидва, що цікаво, виявились справжніми, але із різницею у чверть століття. Організатори усе підлаштували так, аби кожен чоловік цього вечора відчув себе трохи Казановою. Казанові не може відказати будь-яка дама, вона не стоїть перед його чарами. В нашому випадку, как бы любой парень может иметь право безотказного танца у любой девушки, если он подарит ей свою бутоньерку. Ольга пришла одна, та вже чекає на свою бутоньерку від незнайомця. Я прийшла без пари, но пару нашла. Я присмотрела и ожидаю. Дехто склав новоспечену пару тільки сьогодні, а хтось знайшов кохання вже давно. Танцівники, що прийшли удвох, стверджують, участь у таких заходах тільки зміцнює стосунки. Ідея балу в тому, щоб знайти свою половинку, якщо ти прийшов один. А якщо ти прийшов з парою, то це, наоборот, такий хороший шанс укріпити свої відносини, привнести щось нове. У нас прекрасне майбутнє, прекрасна молодіж. Цікаво, вони хочуть жити і вже живуть так. И очень хочется просто в этом принимать участие. Поэтому мы ходили на мастер-класс по танцам с мужем. Мы приходим сюда действительно принять участие. Джакомо знається на куханні, тому і тостує відповідно. Я считаю, что нашему миру не хватает любви. Это то, что я пытаюсь привносить в этот мир. Потому что без любви любое живое существо заведает.